Пролили кров, щоб захистити Україну. У Кропивницькому відбувся забіг у пам'ять про військових, які загинули у війні на Донбасі. Скільки людей до нього долучилося та яку дистанцію здолали, розкаже Володимир Іванченко. Слава Україні! До забігу на честь полеглих військових лишаються лічені хвилини. Після ритмічної руханки учасники виходять на старт. Разом з усіма побіжить і пан Валерій. Чоловік – колишній військовослужбовець. У 2015-му прийшов крізь пекло війни. Воював у Дебальцевому. Був серйозно поранений та дивом вижив. Сьогодні біжить у пам'ять про Сергія Бульдовича, пілота гелікоптера Мі-8, якого у 2014-му поблизу Слов'янська збили бойовики. Багато хто з хлопців пішов у 2014 році і знав, чим це може закінчитися, тому в мене повага 100% до будь-якого воїна, який пішов захищати нашу країну. І ще раз повторюсь, віддав саме дороге, що може бути в цьому, своє життя. Цьогоріч до забігу доєдналися більше 300 людей. Серед них армійці, волонтери, професійні спортсмени та родичі полеглих воїнів. Скандуючи гасла «Слава Україні», учасники у футболках з іменами українських захисників пробігли від площі Героїв Майдану до меморіального комплексу «Фортечні вали». Здолали близько кілометра дистанції, а після поклали квіти до портретів полеглих героїв. За даними Генштабу, починаючи з 2014 року, на фронті загинули 213 армійців з Кіровоградщини. Це ті життя, які вибудували оцей невидимий щит. Ми його зараз маємо і завдяки тим життям ми маємо ту надію і те бачення, якою має бути наша держава. Учасники забігу наголосили, у такий спосіб прагнули виказати підтримку сім'ям загиблих військових. І додали, саме завдяки мужності армії вдалося зупинити просування агресора вглиб України. Пошани заслуговують передусім добровольчі батальйони. Вони надихнули, вони дали час переглянуть Збройним силам контрактним, що і як треба робити, підтягнути озброєння. І тому лінія розмежування знаходиться зараз от там, де вона знаходиться. Наостанок учасники забігу вшанували загиблих героїв хвилиною мовчання. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».